Це парк Подільський, що в обласному центрі. Розташований він на перехресті вулиць Західну Окружна та Львівське шосе. Площа парку майже 7 гектарів. Житель вулиці Львівське шосе Володимир Ясенко проживає тут майже 30 років. Каже, пам'ятає, як тут облаштовували парк. Додає, як житель вулиці поруч, хотів би бачити тут більше місць для відпочинку. Років 20 назад були посаджені дерева. Назад. І це був вже сформований парк. І вже прийшла пора його зробити і доріжки, і дитячі майданчики, і спортивну зону, і зону, ну як би сказати, для пікніків. Архітектори, котрі займаються розробкою проєкту парку, при оформленні ескізу врахували побажання мешканців Південно-Західного мікрорайону. Виокремили такі основні зони. Щодо основних функціональних зон, дитячі майданчики в двох дещо таких протилежних зонах парку, для того, щоб тут було близько для жителів однородинної забудови, тут ближче, можливо, для жителів, які проживають в оцих районах. Також спортивний майданчик знаходиться в цій зоні, у цій формується такий міський сквер разом з одним громадським туалетом, а спустя з іншим. Архітекторка Олена Джула-Райфшнайдер каже, передбачила й різне покриття для доріжок. Головною алеї буде мощена тротуарною плиткою, а навіть вже основні транзитні шляхи через парк ми плануємо запроєктувати як втрамбований відсів, чи це буде гранітний відсів, вапняковий відсів, а також є другорядні доріжки прогулянкові, вони також будуть втрамбованого гранітного відсіву. На передпроєктні пропозиції з візуалізації парку Подільський з міського бюджету надали 100 тисяч гривень. Втілювати представлений проєкт жителям Південно-Західного мікрорайону планують поетапно, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Що робитимуть першочергово, визначатимуть жителі мікрорайону. Ми беремо будь-яку частинку тих візуалізацій і на них замовляємо проєктно-кошторисну документацію і поетапно його втілюємо. Адже парк великий, там майже 7 гектарів, і при всьому бажанні навряд чи вдасться його зробити зразу за один рік. А для того, щоб не робити проєкт весь, а потім його постійно коригувати, мабуть, і будемо йти такими поетапними шляхами. Коли розпочнуться будівельні роботи та скільки готові надати на них грошей з міського бюджету, Василь Новачок поки не знає. За словами голови громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» Альони Берези, потрібно врахувати вартість усіх робіт. У випадку такому розробити документацію, проєкт парку, а на сьогодні навіть не розуміти, коли кошти будуть і чи будуть вони в такій мірі, воно призведе в тому, що там рік і ціни змінюються, і підрядник, який там виграє чи відкриті торги, там чи по дорогах, наприклад, погодиться робити, реалізовувати цей проєкт, він може сказати, що він за таку вартість вже не буде виконувати ці роботи. Дарина Денисенко, Катерина Шевчук, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.